Два головні підприємства, що забезпечують теплом багатоквартирні будинки у Смілі, вже готові до опалювального сезону на 90%. У цьому запевнили їхні керівники, доповідаючи на профільній нараді з питань житлово-комунального господарства 22 вересня. Проте нині залишається ще чимало невирішених питань, які не можна залишати поза увагою, наголосили вони. Ми готові на 89,8%. Працюємо в штатному режимі в плані технічної підготовки згідно графіка, затвердженого по підготовці до опалювального сезону. Набираємо водою котельні. Ми подамо тепло, і я в цьому ні грам не сумніваюся. Осталося 26 теплових лічильників, які ми забираємо в четвер. Ми їх встановлюємо. Газові лічильники, ППС є у нас. Значить, кошти проплачені, чекаємо представників із ПАТ «Черкасигаз», тому що у них зараз нова фішка. Вони повинні приїхати, самі розпломбувати целофановий мішок, самі достати і самі поставити, даби ми туди чогось не насипали, як вони стверджують, піска або ще якоїсь гадості. Що у вас знаком ще договор підписаний, ще поки? Ні, нічого, немає, немає нічого. Тобто ви відправили, поки не... Відправили, поки мовчать, да. Щодо готовності житлового сектору, якщо по бюджетних установах більш-менш нормально, у нас є контакти, до нас цю школу ми відремонтували, їм допомогли відремонтувати своїми силами. Готова 12 школа, садочки. Єдині два садочки, 26 і 53, які не дали акти готовності. Ну там все нормально, тільки акти готовності, думаю, донесуть. Тривожно все-таки за залізницю, там безлад у організації. Незрозуміло, до кого віднесли іменно сантехнічну частину, яка обслуговує їхню теплову мережу. Тому на наступний тиждень я підійдемо до Маріченка, до головного інженера, будемо там вирішувати напряму. 25% тепла споживає залізниця у нас. І вони серйозно впливають на всіх споживачів. Ті приписи, які ми їм видавали на протязі літа, нічого не виконано. 22-га бойлерна потрібно було поміняти 50 метрів труби, це їхня відомча належність, не поміняна. Там житловий сектор, по Чайковську туди, по цій вулиці, знаходиться. І останні 38 будинків лишаються без господаря по нашій частині. Як будемо пускати тепло, хто буде розвоздушувати? Це тривожно. З 28 числа, 28, 29, 30 у нас гідравлічні випробовування. Мереж без житлового сектора, тому що невідомо. Ми обстежуємо квартири, але невідомо, що там твориться. Користуючись нагодою, заступник директора комунального теплопостачального підприємства зауважив, що фінансовий стан Сміла Комунтеплоенерго і досі залишається вкрай тяжким. Дуже важка ситуація. Значить, ми проплатили всі податки по зарплаті, але залишилася сама зарплата в розмірі 900 тисяч і плюс ПДВ. Серпень. І плюс, значить, ПДВ почти 400 тисяч. Ітого 1 300 000. Понятно, до сих пір кошти арештовані на рахунку, хоч їх там не так багато, ну, трохи є, але вони арештовані. Значить, збираємо з мира по нитку, де тільки можемо. Але прикро те, що ми написали листа на міського голову з проханням виділити комунальному підприємству 2 069 000, хоча б повернути, не виділити, а повернути ті кошти, які ми за рахунок нашої господарської діяльності заплатили за міську раду. Ну, по боргам переведення. Не буду там озвучити, яка сума, там уже під 10 мільйонів. Ви це все прекрасно знаєте. Тобто, у нас проблема мало того, що Буян арештував рахунки, ми зараз там судові рішення маємо на нашу користь, але ж вони мають право на апеляцію подати. Але разом з тим у нас ще поточний борг перед Буяном. Уже 2 мільйона, мабуть, 200 з лишнім тисяч. Це по розподілу. Він виник внаслідок того, що в свій час в опалювальний сезон НАК «Нафтогаз» здирало з підприємства 80% надходжень. Тоді це, понятне питання, ніхто не вирішував. Сьогодні ми маємо проблему. Навіть якщо Буян розблокує там, то він не дасть, він скаже, так ви ж мені вже 2 мільйона боргуєте поточки. А нам платити нема з чого. Тому я виражаю не тільки свою думку, а і думку цілого колективу, а це не багато, не мало, 180 чоловік, щоб ви звернули увагу на підприємство «Сміла Комунтеплоенерго».
І як люди, які обладають власністю в цьому місті, просто або зберіть нараду окремо по нас, або просто дослухайтесь хоча б до моїх слів і починайте щось робити. Якщо зараз ми одержимо цих 2 мільйона 69 тисяч, з яких ми заплатили буяну поточку, допустимо, 1,5 мільйона, почали б хоча б виплачувати заробітну плату, закрили б хоча б ПДВ, а вже б заробітну плату із своїх надходжень потихеньку.